21 березня спеціалісти Володарського районного центру зайнятості спільно з навчальними закладами різних рівнів акредитації та відділом освіти Володарської райдержадміністрації в приміщенні Володарського району будинку культури організували та провели традиційний ярмарок професій для учнів випускних класів загальноосвітніх шкіл району. Допомогти свідомо обрати майбутній фах, навчити орієнтуватися у світі професій, надати інформацію про особливості і переваги актуальних робітничих професій, сприяти тому, щоб уже сьогодні майбутні випускники грамотно будували свій професійний план. Мета профорієнтаційного заходу під назвою «Ярмарок професій». Понад 120 майбутніх випускників шкіл району, а також їхні батьки відвідали цьогорічний ярмарок професій. Листівки, буклети, довідники, папки з описами професій – це неповний перелік інформаційно-довідкових матеріалів, якими могли скористатися учасники ярмарку. Для презентації на ярмарок професій прибули представники навчальних закладів. Університет Державної фіскальної служби України, Національний університет біоресурсів та природокористування України, Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, Національний транспортний університет, Інститут спеціального зв'язку та захисту інформації, Київський кооперативний інститут бізнесу і права, Державний університет інфраструктури та технологій, Університет КРОК, Київський коледж будівництва, архітектури та дизайну, Київський електромеханічний коледж, Білоцерківський коледж сервісу та дизайну, Технолого-екологічний коледж, Білоцерківського національного аграрного університету та Володарський професійний аграрний ліцей. Представники навчальних закладів розповіли про правила прийому, перспективи подальшого працевлаштування випускників. Під час проведення профорієнтаційного заходу майбутні абітурієнти мали змогу поспілкуватися із представниками навчальних закладів та студентами, отримати кваліфіковані відповіді на запитання. Усі охочі мали змогу пройти профдіагностичне тестування. Відвідання ярмарку професій сьогодні в перспективі усвідомлений вибір професії з врахуванням побажань, можливостей та реальних потреб регіонального ринку праці. В цьому переконаний директор Володарського районного центру зайнятості Володимир Яценко. Цей захід ми проводимо щорічно задля того, щоб діти випускних класів Володарського району мали уявлення про ті навчальні заклади, які є не лише в Київській області, а і навіть за її межами. Тож, представники навчальних закладів, а сьогодні їх було запрошено 20 навчальних закладів, ще не всі приїхали, але маємо надію, що приїдуть усі. Представлені навчальні заклади різних направленостей. Я думаю, що сьогоднішній захід буде цікавий для дітей, для їхнього визначення. І вони зроблять правильний вибір, поспілкувавшись, не просто інформацію отримавши там десь на сайті, а конкретно поспілкувавшись із дітьми, які представляють ці навчальні заклади, і з педагогічним колективом, які представляють цей навчальний заклад. За словами учасників ярмарку професій, проведений захід допоміг краще зорієнтуватися у власному професійному виборі, розширив світогляд та уявлення про діяльність і послуги служби зайнятості. Дуже сподобалося. Все доступно пояснили, тепер знаю, куди далі буду поступати. Куди, якщо не секрет? БНАУ. Мені сподобалося, як вони це розповіли. Є будь-які професії для цього, щоб вибрати яку-небудь собі, яка по душі, і піти на неї, щоб це вивчитися. А потім є здобути там якусь цю спеціальність. Інформації достатньо ви отримали? Так. Да. Достатньо ніж було. Що ви для себе обрали? Який вуз? Мені всяке тут предлагали, я ще буду вибирати. Взагалі, для деяких, і на мою думку, для деяких ця інформація дійсно корисна. Ну, наприклад, от я не знайшов для себе тут нічого такого особливого. То, що є, тобто вже приїхали трошки пізновато, вже березень, частина учнів вже визначилась, куди вони будуть йти. Тобто я вже визначився, мені це абсолютно корисно. Я набрав чисто для того, щоб взяти. Так, справді, дуже корисно, але, як каже Максим, для 11-класників вже трішки запізно. Але для 9 класу саме час, тому що ще багато часу є, щоб подумати, і це справді корисна штука.